Кадрові ротації в уряді. Звільнено з посад одразу декількох міністрів. Нагадаю, про перестановки у Кабміні стало відомо, що у вівторок заяви про відставку написали очільники МЗС Дмитро Кулеба, міністр юстиції Малюська. На іншу посаду переходить вже екс-віце-прем'єрка Ірина Верещук. У відставку пішла і її колега, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина, але отримала нову посаду. Зараз Ольга Стефанішина на прямому зв'язку з нами. Пані Ольго, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня. Пані Ольго, тож, перш за все, дозвольте привітати вас з новою посадою, але якщо говорити про вашу роботу, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, які досягнення ви вважаєте ключовими? Звичайно, мої досягнення призвели до того, що на сьогодні реалізацію своїх повноважень я маю здійснювати за рахунок розширення мандату. Це безумовно ефективний менеджмент всіх процесів, пов'язаних з європейською інтеграцією, відкриття переговорного процесу, здобуття Україною статусу кандидата. Безумовно, це величезна командна робота і лідерство насамперед президента України, який ініціював звернення до держав ЄС щодо членства України в ЄС, але це велика координаційна і менеджерська робота. І на сьогодні, коли переговори про членство України в ЄС вже стали реальністю, її потрібно здійснювати з чіткою адміністративною спроможністю. Безумовно, окремим блоком моєї роботи були питання НАТО. На сьогодні всі можливі інструменти взаємодії штаб-квартирою з союзниками використані, і ми зробили все можливе, щоб наші збройні сили, які мають, на жаль, бойовий досвід, але досвід застосування натівської зброї були дуже важливим елементом майбутньої архітектури євроатлантичної безпеки. На Вашингтонському саміті в НАТО ми вже почули, що шлях України до НАТО є незворотнім. Надалі, окрім політичного процесу, звичайно, велика адміністративна робота попереду. І я сподіваюся, що разом з Міністерством юстиції ми забезпечимо це на найвищому рівні. А давайте про це поговоримо детальніше, адже сьогодні рішенням Верховної Ради у вас збільшилося обов'язків. Давайте все по черзі. Вас призначено, знову ж таки, міністром юстиції, віце-прем'єром з євроінтеграції. Спочатку про євроінтеграцію. Який фронт робіт надалі ви бачите для себе? Безумовно, це продовження реалізації своїх повноважень у статусі віце-прем'єр-міністра з питань європейської євроатлантичної інтеграції, збереження функціональності Міністерства юстиції з Денисом Малюською, який 5 років обіймав пост міністра юстиції дотепер. Ми обміняємося баченням, він передасть мені справи і, відповідно, збереження функціональності і стійкості цієї інституції для мене є важливим, але водночас її розвиток в напрямку більш чіткої правової політики, яка є основою нашого членства. Попереду величезний процес наближення законодавства України до права ЄС, і Мін'юст має стати надійною опорою всім урядовим і позаурядовим інституціям в цьому процесі. Тому, безумовно, попереду великий процес посилення Мін'юсту саме в цьому напрямку. А давайте невелике уточнення, що потрібно змінити з вашої точки зору саме в юстиції і які виклики надалі з огляду на євроінтеграційні реформи, які вимагають в ЄС? Давайте не забувати, що переговорний процес розпочинається і завершується блоком фундаментальних прав і верховенства права. І фактично з рішенням про відкриття переговорного процесу ми маємо і зобов'язані вийти з точкових змін і забезпечити належне функціонування всіх необхідних демократичних інституцій, стратегічне бачення розвитку державних інституцій, які забезпечують правосуддя,
правосуддя і в системі виконавчої влади, в системі судової влади. Відповідно, є великий блок реалізації завдань, які стосуються реформи органів правопорядку. І всі ці процеси мають бути скоординовані, налагоджені, системні і стратегічні. Я думаю, що це основна функція, яку має виконувати Міністерство юстиції, координуючи всі ці напрямки. І вже 17-19 вересня в статусі міністра юстиції і головного переговірника я відправлюсь в Брюссель для проведення переговорів і, відповідно, завершення дискусій в цьому напрямку. Дякую вам дуже, пані Ольга, за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Щораз вітаємо вас з новою посадою і бажаємо вам нових звершень на новій посаді. Дякую вам. Гарного вечора. Дякую, що запросили. Так, дякую. Нагадаю, це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністр юстиції України.